Вересень – останній місяць, коли вартість електроенергії для побутових споживачів залишиться незмінною. Нині діє єдиний тариф для всіх домогосподарств – 1 гривня 68 копійок за кіловат. А от з 1 жовтня ціни дещо знизяться. Українці, які будуть споживати до 250 кіловат на місяць, платитимуть за електроенергію 1 гривню 44 копійки за кіловат. Для тих українських родин, які споживають більше 250 кВт на місяць, ціна залишається без змін, тобто 1 гривня 68 копійок, як і було до цього часу. Відповідне рішення Кабмін ухвалив 11 серпня. На вимогу президента Зеленського, який доручив не допустити підвищення тарифів для вразливих верств населення. Обидва тарифи і до 250 кВт-годин, і після, вони є, скажімо так, ринково необґрунтованими. За такими механізмами не працюють розмитнені ринки. Я вже не кажу про ринки ЄС. Якщо ми подивимося на ціни електроенергії навіть в країнах Балканського півострову, в наших сусідів Грузії, Молдови, там ціни вищі. Там ціни вищі, ніж в Україні. Тому очевидно, що ціни є просто штучно заниженими. Згідно з постановою Кабміну, нова вартість електричної енергії буде діяти до 1 травня. Але це не точно, бо вже 28 серпня Володимир Зеленський оприлюднив новий указ, в якому, зокрема, вимагає від Кабміну розробити і затвердити план встановлення економічно обґрунтованої вартості на електричну енергію для домогосподарства до 30 вересня. Ці рішення, вони не на економічній основі базуються, а на якійсь популістичній основі. Тому що я нагадаю, що перший крок до приведення цін до ринково обумовленого рівня, він був здійснений ще з 1 січня 2021 року, да, коли відмінили цей поріг 100 кВт-годин і відповідно нижню ставку 90 копійок. І ще тоді уряд мав би розробити цей план поетапно. Очевидно, щоб уникати шокової терапії для наших споживачів, в нашому суспільстві не варто таке робити. Варто розробити цей поетапний план приведення ціни до ринково обумовленого рівня. Економічно обґрунтована ціна на електроенергію – це фінальна вартість з урахуванням всіх витрат. У квітні цього року громадська організація Dixie Group оцінила, якою вона мала би бути станом на час проведення дослідження. Так ось, економічно обґрунтована ціна на електроенергію приблизно в 2 рази вища, ніж та, що є зараз. В середньому по Україні десь близько 3 гривні 50 копійок, а якщо брати регіональний розріз, то ціни би варіювали приблизно від 3 гривень до 4 гривень. І тут причина є така, що один із компонентів ціни на електроенергію для населення є, власне, транспортна компонента. І оця транспортна компонента – це тариф обленерго, які, власне, прив'язані, як правило, до областей, вона досить істотна різниця. І тоді в географічному розрізі ціна би теж варіювалася. В Міненерго пояснили, нинішнє зниження тарифу на електричну енергію відчують на собі приблизно 80 домогосподарств, що дозволить посилити захист побутових споживачів. Можливість зниження тарифу насправді досягається через запровадження нової моделі покладання спеціальних обов'язків. Хочу зазначити, що така модель в Україні запроваджується вперше і передбачає посилення ролі держави через державні генеруючі компанії, зокрема Україні, «Гідроенерго» та «Енергоатом», які стають ключовими учасниками її реалізації. Натомість у Міністерстві фінансів попереджають про наслідки. Жодним чином бюджет України не буде дотувати «Укргідроенерго» і «Енергоатом», заявив міністр фінансів Сергій Марченко. Мовляв, Міненерго несе всі ризики і відповідальність за зниження тарифу на електроенергію. За моїми оцінками, те, що зараз для споживачів, які будуть споживати менше 250 кВт-годин на місяць, а таких більше 90% в Україні, ціна ще знизиться на 24 копійки, то приблизно ринок недоотримує ще близько 8 мільярдів гривень. По моїм оцінкам. Тоді виникає питання, на ньому і так зараз сумарна заборгованість близько 50 мільярдів, а тут ми ще забираємо. Експерти наголошують, українцям рано радіти через дешеву електроенергію, бо чимало тих, хто не потребує державної допомоги, будуть отримувати неринкову ціну на електроенергію. Вона є заниженою для всіх. Якщо уряду є потреба
підтримувати вразливих споживачів, ну це абсолютно правильно, це соціальна функція держави, повинні робити. Тільки далі виникає питання, а в який спосіб це робити? То нормальний цивілізований спосіб – це не робити занижену ціну абсолютно для всіх споживачів, які деякі з них навіть абсолютно не потребують ніякої підтримки. Це раз. А друге, в такий спосіб ми просто забираємо доходи у виробників, у компаній, які мають оновлювати своє обладнання, да, модернізувати його. Ми просто забираємо цю частину доходів і потім вимагаємо якісної електроенергії і відсутності перебоїв. До чого призводить заниження ціни на електроенергію? Це трошки лукавство, тому що врешті-решт ці ціни до споживачів повертаються не через електроенергію, а через ті товари, в собівартості яких є витрати на електроенергію. Ну, але ніби це завуальовано. Да? Ніхто ж не возмущається, що ой, зросла ціна на м'ясо, зросла ціна там на це. Ну, всі йдуть і купують, але вони не задумуються, що там є і ціна електроенергії. Вартість тарифу на електроенергію для побутових споживачів має бути ринковою, щоб не викривляти енергетичний ринок, наголошують експерти. Інакше все рівно усі збитки лягають тягарем на плечі платників податків – нас з вами. Натомість підтримувати громадян, які цього дійсно потребують, необхідно субсидіями, адресною державною допомогою.